25-метровий басейн Ужгородської класичної гімназії на вулиці 8 березня – найбільший та один з двох комунальних басейнів міста, який не ремонтувався чверть століття, таки відремонтують. Басейн, який збудований з моменту запуску гімназії, і він, на жаль, ця чаша розвалилася, і він зараз є непридатний. Відновлення басейну важливе не тільки з огляду популяризації плавання, а й дозволить проводити спортивні змагання, адже тут є можливість дотриматися стандартів для організації чемпіонатів міжнародного рівня. Ремонтні роботи вже стартували. Влаштування нової чаші басейну, так як після демонтажа виявилося, що чаша дана непридатна тільки для облицювання. В зв'язку з чим необхідно виконати роботи з влаштування нової чаші. Буде замінено повністю всі вітражі, які будуть відповідати за енергозбереження, за енергоефективність. Відповідно, перепланування допоміжних приміщень, це санвузли, душові, відповідно до норм. За підрядником здійснюється нагляд, аби, як і обіцяно, капітальний ремонт виконувався відповідно сучасним технологіям, державним будівельним та спортивним стандартам. Ну, в зв'язку з цими додатковими роботами, які виникли, що неможливо було врахувати під час проєктування, на 90% роботи в даному році будуть виконані, а після коригування проєктно-кошторисної документації, думаю, в 2020 році до травня місяця ми повністю завершимо проєкт капітального ремонту. Загальна кошторисна вартість проєкту з капітального відновлення басейну – 9 з гаком мільйонів гривень. Левова частка – це 8 мільйонів гривень, виділено з Державного фонду регіонального розвитку. Решта – з міського бюджету Ужгорода на умовах співфінансування.